Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там» – сімейні традиції. Баранчик Расел живе на жаболуках. Після довгого і насиченого дня настала ніч. І вівці почали налаштовуватися до сну. Невдовзі уже всі спали, всі, крім Расела. Що він тільки не вигадував, аби заснути, все марно. «Може, я засну, якщо буде зовсім-зовсім темно?» – подумав Расел. Але від зовсім темно баранчикові стало дуже страшно. «Може, мені надто гаряче?» – припустив тоді він. «Ой, мабуть, таки ні». Потім Расел примостив з-під голови подушку, але вона пострибала геть, тільки лапки зблиснули. «Може, мені треба знайти зручніше місце для сну?» – вирішив Расел і пішов прогулятися. Баранчик надибав іржавий кузов машини. Але там було так брудно. Спробував залізти в дупло, але там було так моторошно. Расел навіть спробував заснути на гілці. Але там зібралося стільки птахів. Що ж робити, бідаці баранчику? Расел думав, що він вже ніколи не засне. Та раптом йому сяйнула чудова ідея. Треба щось порахувати. Лічба вже точно його приспить. Баранчик полічив свої ноги. Одна, друга, третя, четверта. Мало. Здається, ніг потрібно більше, вирішив він. Щоб то ще порахувати. Ага, зорі. Расел задумав порахувати їх усі до однієї. Одна, дві, три, чотири, п'ять, 6 мільйонів мільярдів і 10. І він і досі не спить. Расел знову перелічив усі зорі. 6 мільйонів мільярдів і 10. А він не спить, та й годі. Баранчик напружено міркував. Так напружено, що йому аж в голові замакітрилося. «Знаю!» – нарешті вигукнув він. «Я рахуватиму овечок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9. Не сплю і все тут», – сказав Расел і зітхнув. А тоді зрозумів, що забув порахувати одного дуже важливого баранчика – себе. 10. Расела щось залоскотало, він солодко позіхнув і тоді міцно-міцно заснув. І от настав ранок. Усі вівці на луці поволі прокидалися і готувалися до нового дня. Усі, крім Расела, бо він міцно спав.